урочисте відкриття центральної новорічної красуні вже традиційно відбувається у Смілі на День Святого Миколая. На таке дійство зібралось чимало смілян. Всі захоплювались святковим оздобленням центральної частини міста. Хтось в очікуванні заходу смакував гарячими напоями, хтось спілкувався із знайомими. І хоча на вулиці накрапав дощ, та тепло на душі було від споглядання краси та щирих слів привітань. Раді всіх вітати у нас сьогодні в місті, гостей міста, наших корінних смілян. Раді, що ви сьогодні присутні у нас на відкритті ялинки. Всіх вітаю, перш за все, з Миколаєм чудотворцем. Він є оберегом дітей, яких оберігає по своєму житті. Тому, я думаю, кожен з вас сьогодні отримали під подушку подарунок. Мені хоч уже там і 37 років, але щороку заглядаю під подушку і так очікую, чекаю подарунок. Тому всіх зі святом, з Миколою чудотворцем. Всіх з наступаючими різдвяними святами, новорічними святами, здоров'я, благополуччя, розвитку нам всім разом, розвитку нашого міста. Я всіх вітаю і всього найкращого вам всім бажаю. Надзвичайно приємно сьогодні вітати вас від імені Черкаської районної державної адміністрації, від імені усього великого Черкаського району та від себе особисто святом Днем Святого Миколая Чудотворця, також з нагоди відкриття міської ялинки, яка, на мою думку, має просто прекрасний вигляд у цьому році. Вона надзвичайна. Хочу подякувати всім причетним до оформлення саме цього об'єкту. Я думаю, буде радувати всіх нас і гостей міста. Хочу побажати вам мріяти і обов'язково йти до своїх планів, до своєї мети. Неважливо, скільки тобі років, маленький ти чи великий, якщо у тебе є мрія, ти живеш. Я бажаю вам міцного здоров'я, щоб здійснювалися всі плани і обов'язково розвитку і успіхів в нашій рідній Смілі. Сміла починає воскресати, і ця ялиночка – це характерне тому підтвердження. Пам'ятаєте, як в попередні роки і така вона була гарна, скажімо так. Мені дуже приємно, що воскресіння Сміла відбувається такими шаленими гарними темпами. І враховуючи те, що це все-таки в першу чергу дитяче свято, я хотів запитати присутніх в перших рядах головних гостей. Всі себе добре поводили в цьому році? Так! Точно? Так! А підніміть руки, хто себе добре поводив. От там за вашими спинами стоїть приймальня помічника Святого Миколая. Коли ялиночка запалиться, всі, хто підняв руки, підійдуть туди до цієї машини і отримають по подаруночку. Дивлячись на головну ялинку, Сміли перехоплює подих від її ошатного оздоблення та святкових декорацій навколо. Малеча, що зібралась на площі разом з міським головою, запалили вогні, щоб вона засяяла в усій своїй красі. Ж діти, як за традицією, зазвичай, ми всі повинні, всі гуртом, разом, голосно викрикнути 1, 2, 3, ялиночко гори. Домовились? Так! 1, 2, 3, ялиночко гори! Подякувати всім, хто долучився до її встановлення, до її прикраси, до прикрас нашого прекрасного міста. Я думаю, що це не останні сюрпризи до Нового року. Наше місто ще більше прикраситься гірляндами, ще більше буде ілюмінації до Нового року. Я думаю, що погода буде нам сприяти, ще сніжку трішки дасть і всім гарного новорічного настрою. Новорічна ялинка засяяла вогнями під гучні оплески та радісні дитячі вигуки. Далі на малечу чекала весела розважальна програма за участю артистів-аматорів Смілянського міського будинку культури та самого Святого Миколая. Діти з радістю брали участь у конкурсах та відгадували загадки, за що отримали чимало солодощів і подарунків. Відкриття головної зеленої красуні стало початком циклу заходів, що пройдуть у Смілі до свята Нового року та Різдва Христового.